Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Традиційно в цей час стартує проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Сьогодні працюємо разом із вами і нашими гостями. Відповідно до рішення Кабінету міністрів України, з 22 травня в країні послабили ряд карантинних обмежень. Регіональна та міська комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій днями затвердили низку послаблень карантину, що реалізуються в Запоріжжі та області. Так дозволено роботу готелів без ресторанів. Йдеться на офіційному сайті Запорізької міської ради. Які корективи відбулися у туристичній галузі з впровадженням карантину? Чи готове Запоріжжя до внутрішньотуристичного буму? І взагалі, як вижило в карантин і як повертатиметься з нього, говоритимемо сьогодні. Тож, долучайтесь 233-2011, код Запоріжжя 061. Можна долучатися не тільки за допомогою прямого телефону, але і за допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. У нас сьогодні в гостях заступниця начальника управління туризму Запорізької міської ради Ляна Натахіна. Добрий день. Добрий день. А також Альона Попова, керівниця клубу «Пташка». Добрий день. Добрий день. Що ж, говоритимемо просто зараз про туризм. Як змінилася ситуація в туристичній галузі із впровадженням карантину? Певно, пані Ляно, почнемо з вас. Ну, поки що не втішна ситуація. Взагалі-то в усьому світі і в Україні туризм постраждав. Ця галузь дійсно була під ударом. Майже 90 країн закрило свої кордони. І це мало свій відбиток на економіку. Взагалі-то, поки що на сьогоднішній момент вважається, що економіка України втратила на туризмі близько 1,5 мільйона. Ми не дозаробили їх, скажімо, мільярдів. Ми їх не дозаробили, а могли би і заробити. Здається, що туризм – це така не дуже важлива галузь, там всього 1,5% ВВП. Але потрібно не забувати, що туризм тісно пов'язаний з харчуванням, з готелями, з легкою деякою промисловістю, з закладами культури. І тому саме зараз дуже важливо виведення туристичної галузі з цієї кризи, швидка адаптація нашої галузі до нових вимог сьогодення. Альона, що скажете? Ну, звичайно, ми також, як представники бізнесу, постраждали від карантину, бо в нас сезон зазвичай починався якраз на кінці березня, а в цьому році 2 місяці ми просто втратили. Але зараз вже потроху починаємо повертатися до звичного темпу. Це поки що невеличкі групи, ми вже почали наші походи туристичні, і люди дуже скучили, і ми дуже раді, що можемо їм дати хоча б таку можливість вигуляти себе, бо люди за карантин теж засиділи з дому, і для них якась можливість хоч якогось відпочинку – це наче золото зараз. Спілкуючись, власне, з тими, хто провокував туристичний продукт на теренах Запоріжжя і області, як вони сприймали, що був запроваджений карантин? Чи всі знали, чим це все закінчиться? І, можливо, якісь альтернативи вигадали під час карантину? В нас серед партнерів це представники активного відпочинку, зазвичай це і клуби каякінгу, парапланеристи. В них була така ж ситуація, як і в нас. Вони теж чекали хоч якогось послаблення, але вони першими почали виходити, бо в них невеликі групи і там максимальне дотримання дистанції. Так? Той же параплан, там немає близького контакту. Але в нас ще є знайомі, які почали робити онлайн-проєкти. Проте, хочу сказати, так, це, звичайно, об'єднує людей, але немає все одно присутності, немає відчуття групи. Тому, я б сказала, що це полутакі міри. Звичайно, всі постраждали, всі чекали першого етапу послаблення. Тільки зараз почали виходити з ситуації. Пані Ляно, з чого починають? Що саме? Приватні, зрозуміло, вже почали.
комунальні з чого починають? Адже дуже багато було планів до карантину. Так, я хочу так додати трішки. Взагалі-то всі, більшість людей, коли почався карантин, почали думати, як використати час із користю, і багато пішли в навчання, скажімо так, онлайн-навчання. І для того, щоб не втрачати зв'язок взагалі-то під час карантину, ми також зробили онлайн-навчання, ми розпочали перший так школи гідів. Ця школа вже у нас традиційна в Запоріжжі, 3 роки підряд ми її робимо, але в різних форматах, в тих чи інших модифікаціях. В цьому разі ми вимушені були так вийти в діджиталізацію цю модерну і зробити перший етап онлайн. У нас було там 8 спікерів, зараз 200 учнів, до речі, записалось доволі багато на цей курс, безкоштовний повністю. Зараз проходять тестові завдання ці учні, підсумкові цього першого етапу. Ми дуже сподіваємося, що зараз, от як сказала Альона, ми виходимо маленькими групами вже на вулицю, ми вже такі трішки заходи проводимо, і ми вийдемо на другий етап цієї школи, саме вихід буде на локації, щоб учні свої знання теорії та онлайн відчули, адже все-таки туризм – це про емоції, про наші внутрішні переживання, почуття, то і учні ці, які майбутні, можливо, екскурсоводи, а можливо, хто більшість просто для себе, для підвищення свого рівня займалися, відчули цей туризм. То зараз ми дійсно виходимо, ми розробили трьохетапну таку програму виходу з карантину. Ми орієнтуємося на дозволи і заборони Кабінету міністрів, на рекомендації МОЗу. І першим нашим етапом ми хочемо дійсно вигуляти людей, наших же мешканців. Тобто залишити наших людей відпочивати на вихідні після робочого часу в місті Запоріжжя, зробити такі продукти одного дня туристичні, скажімо так, просто розвага. І це вже дасть можливість і гравцям туристичного бізнесу не занепадати, а трішки підніматися, хоча орієнтованість на своїх мешканців, і людям трішки адаптуватися до нових вимог, а таких досить багато, і масочний надзвичайний режим, і дезінфікування, і скупчення в групі, соціальна дистанція, то потрібно змінювати формат проведення майже всіх заходів. Якраз питання від Івана щодо захисту. Напевно, це стосується більше вже Альони, тому що ви безпосередньо контактуєте вже з групами. Як захищаєтесь? Так, дуже влучне запитання. У нас вже була перша екскурсія, і це, звичайно, було обмеження по кількості. Тобто ми не беремо більше 8 осіб. 8 осіб – це максимально. Усі наші учасники були в масках, обов'язкова дезінфекція і скринінг перед початком заходу. Ну і коли в нас був перекус на природі, то ми дотримувалися якраз відстані 1.5 метра. Це навіть сталося, ми нікого не просилися, люди якось самі так сіли. І при тому, в нас же взагалі заходи вони дуже рухливі, так? Ми мало де стоїмо, ми загалом рухаємося весь час. Тому у нас мінімальні ризики. Люди контактують, але є відстань завжди. Пані Ляно, ви ось зазначили, що плануєте перший крок. Ось різні заходи. Вони спрямовані будуть. Це індустріальний туризм чи історичне значення буде присвячуватись цим заходам? Взагалі-то вся орієнтація поки що цього року, вона така була запланована. Це природній туризм, індустріальний і розвиток, скажімо так, туризму історичного, як ви його назвали, то зараз у нас немає можливості, на жаль, індустріально, бо це все ж таки виробництва. Вони трішки закриті. Ми сподіваємося, що пізніше, можливо, через місяць-два, а природа оживає. І Альона вірно сказала, що ми починаємо з маленьких природних таких так, об'єктів. Уже на цьому тижні ми проводимо каяк-рандеву вечірні в суботу, також для маленької групи, прогулянки на каяках, і так буде поступово в цьому напрямку ми будемо рухатися. Також, за прогнозами, скажімо так, більшості експертів, буде популярний такий напрямок, як сіті-брейк-туризм. Це переїзд з найближчі місця просто на вихідні.
І в цьому напрямку буде актуальний гастротуризм. У нас в Запоріжжі є і винні тури, і сироваріння, і виготовлення різних солодощів. То ми хочемо зробити таке більш комплексне. Воно також пов'язане, в принципі, з, ну, з індустрією, як з виробництвом, бо будь-який процес, він завжди супроводжує, виготовлення чогось супроводжується технічними характеристиками і розповіддю, як це робиться і що робиться. Скажіть, будь ласка, в Україні, в нашому регіоні, чи з'явилась туристична криза із карантином? У нас з'явилась туристична пауза. Ми сподіваємося, що це не буде кризою, бо дійсно ми адаптуємося до нових вимог. І навіть ті туристичні оператори, які були орієнтовані на виїзний туризм, на поїздки там, в Єгипет, Турцію, да, вони почали, ну, молодці, я хочу сказати, що зараз згуртованість є така туристичних актив, туристичного активу, вони почали розуміти, що потрібно розвивати внутрішній туризм, робити різні, вони розробляти тури в межах області, в межах міста, в межах України. Можливо, вже бачите, зараз в соціальних мережах багато пропозицій провести вихідні десь на базах відпочинку, на Дніпрі, на острові. Тобто вже ми говоримо про внутрішній туризм. І екскурсії, якщо раніше були там Європа, да, автобусні тури, то зараз це такі автобусні тури навіть по області, ну, найближчі, там є і водоспади пологівські, і наша Кам'яна могила, тобто є розвиток туризму внутрішнього, ми локалізувалися, і, можливо, це буде плюсом туристичної галузі, що все-таки наші туристи, наші люди, наші гроші залишаться тут у нас. Чи готові, власне, підприємці до внутрішнього туризму? Адже, якщо проїхатись проспектом Запоріжжя, то дуже багато бачиш, що закриваються кафе, ресторанів, вони не витримали карантину. Ну, да, є такі у нас, які закриваються, не витримали. Але більшість просто ще не відкрилися. Ми робили моніторинг, вони просто чекають. Спочатку їм не було економічно невигідно відкриватися, не ходив транспорт. Да? Зараз є якісь обмеження. Більшість з них використали також, зробили реновацію своїм приміщенням. Зробили там нове меню, розробили, використали для відпусток цей час. Багато все ж таки підприємців, я вважаю, по нашому ж моніторингу, намагаються зберегти те, що було. Тобто, якщо туристи приїдуть до Запоріжжя, буде де і харчуватися, і проживати. Так. Є коментар від Ігоря. Це дуже добре, що, як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло, що згуртувалися. Але фінансово тепер галузь не витягне до рівня минулого року, напевне, це питання. І ви не боїтеся, що туристи в лапках доб'ють нашу природу? Ну, можна я додам коментар. По-перше, хочу сказати, що будь-яка криза – це все ж таки і можливості. Тобто ми нарешті можемо подивитися, що нас оточує, які є в нас пам'ятки, яка природа, і можемо розвивати свій внутрішній, як сказала Лана, цей додаткове надходження фінансів саме на нашу область, на наш регіон. По-друге, з приводу поводження туристів на природі, ну це треба прививати культуру, і нас, як я помітила, це не туристи смітять, а просто місцеві жителі, які там весь час знаходяться, вони привикли до цих пейзажів, вони їх не цінують. Тобто нам треба розвивати культуру цінування своєї власної природи. А це якраз гарна можливість, бо ми про це будемо говорити, про це будуть казати туроператори, вони будуть рекламувати не Єгипет, вони будуть рекламувати наше Азовське узбережжя, наші кам'яні могили і таке інше. Люди просто не знають, чим ми володіємо, а про це треба зараз дуже, ну, багато розмовляти. Наші гості Альона Попова та Ляна Нантахіна зазначали, що перейшли багато хто із тур-виробників, скажімо так, в онлайн режим. Маємо коментар історика, завідувача відділу наукової бібліотеки та архіву Національного заповідника Хортиця В'ячеслава Зайцева про перехід музейного життя у віртуальний формат. Зараз послухаємо, як Хортиця стала жити віртуальним життям, і потім продовжимо. Ні, насправді не складний. Цю віртуальну екскурсію, яка стала популярна, яку там про нас вже зняли і національні телеканали, то ми вважаємо, що це доволі так нескладно було. Це робить лише дві людини, це Альона Петрікей та я, власне. Вона оператор, а я ведучий.
Ну, особисто для мене те, що немає відгуку, так, от одразу. Не бачиш очей, це доволі складно, так, ти цим, як би сказати, так, харчуєшся. Бачиш очі і намагаєшся щось ще розповісти. Або це допомагає тобі екскурсію покращити, якийсь вислів там підійде, словечко таке, да? А яке знайти, для того, щоб ну, зробити екскурсію ще смачніше. Не просто сухий набір фактів. Можна просто стати перед камерою, даруйте, начитати факти і так далі. Тому на онлайн-екскурсії ти більше читаєш, скажімо так, по пам'яті, як ти це подавав. Повірте мені, на реальних екскурсіях тобі з тобою працюють і люди теж. Не тільки ти ведеш, і люди ведуть свою екскурсію теж. А в онлайн-екскурсії ти і оператор. Все. Але, ну, все ж таки, досвід є. Ось. До війни я робив взагалі по 400 екскурсій на рік. Це був коментар історика, завідувача відділу наукової бібліотеки та архіву національного заповідника Хортиця В'ячеслава Зайцева про перехід музейного життя у віртуальний вимір. Ми говоримо із заступницею начальника управління туризму Запорізької міськради Ляною Натахіною та керівницею клубу «Пташка Тріп» Альоною Поповою. Говоримо про відродження, скажімо так, туристичної галузі Запорізької області, Запоріжжя, зокрема, після послаблення карантинних обмежень. Хотілося повернутися до того періоду, як ще не було карантину, пандемії, планувалось дуже багато заходів, фестивалів в Запоріжжі. Що з ними тепер буде? Так, Запоріжжя останні роки стало таким фестивальним туризмом для нас. Ми відкрили два великих фестивалі – Запоріжжя джазі, Хортиця фрідом. Ми в березні цього року ми навіть вже почали анонси, почали промо-кампанію до джазі. Ми такі були, скажімо так, при піднятому настрої, ми розуміли, що це знову гарні емоції, гарні відчуття і плюс до нашої економіки. Туристичні надходження. Туристичні надходження. Ми вже бачили, що під час цих заходів є люди, які приїздять і відвідують заклади культури, відвідують заклади харчування, заселяються в готелі, купують якісь там сувеніри. Тобто ми бачили віддачу від цих проєктів. Зараз в нас є така гарна фраза «Джазі мандрує в часі». Ми не можемо точно визначити, чи будуть ці фестивалі, чи не будуть. Ми дуже їх хочемо. Ми не залишаємо надію, що вони ще відбудуться. Але ж потрібно враховувати все-таки ситуацію в країні епідеміологічну, наші дозволи, заборони і думати про людей. Якщо буде дійсно таке покращення, як сьогодні, що там немає захворівших, да, немає, ми зараз трішки витримаємо ці вимоги щодо дезінфікування, там, масок, дистанцій, і вийдемо з цієї ситуації, то, можливо, і при дозволу уряду, який планує розглянути це все ж таки в липні, здається, у нас є такий проєкт, що дозволити проведення заходів, то ми завжди готові. Ми не залишаємо цю надію. А можливо, інший вихід – це теж перевести фестивалі в онлайн-формат? Такі варіанти були. Але ми чим беремо, скажімо так, цими фестивалями? Локації. Вона дуже мальовнича, дуже цікава. Вона показує Запоріжжя з усіх боків. Ми беремо двома-трьома різними сценами одночасної роботи, різними напрямками, орієнтованим на різного слухача. І більшість, до речі, так, артисти, вони також були онлайн-концерти, да? А дехто і відмовився, бо немає, от як казав Зайцеслав, да? Немає той енергії, немає очей, немає залу, немає підтримки. Не всі зголосяться працювати онлайн. До того ж, давайте бути чесними, туризм – це економіка, крім культурного заходу. Туризм має принести місту плюси, бо захід безкоштовний. Ми не беремо з людей гроші за вхід, так? То для того, щоб він залишався безкоштовний для глядачів, він повинен бути не онлайн, а офлайн для того, щоб були плюси в економіку міста в інших галузях. Альона, ось я от ще хотів запитати, власне, про локації, коли Ляна згадала, що гарна локація на ваших ось екскурсіях, теж дуже багато гарних локацій. Чи не планували ви теж перейти в онлайн? Інколи офлайн бути, а інколи і онлайн.
Ну, у нас є такий проєкт, і, до речі, у цю суботу ми будемо пробувати робити це зі студентами програми Impulse.ua. Вони звернулись до мене з таким проєктом. Ми спробуємо, якщо це піде далі, так, то будемо продовжувати хоча б раз на місяць робити, адже, по-перше, є наші співвітчизники, які ніколи, ну, які зараз не в Україні, а сумують за Хортицею, за Запоріжжям. Для них це буде актуально. По-друге, є іноземці, яким, можливо, теж буде цікава наша історія, наша культура. Тому я думаю, що цей проєкт має бути довгостроковим, він має сенс на життя, і його треба запускати також. Маємо ще коментар краєзнавця, громадського активіста Романа Акбаша про різницю між онлайн і реальними екскурсіями. Послухаємо, що він сказав, і продовжимо. Різниця, звісно ж, є між онлайн-екскурсіями та звичайними. Перш за все, це стосується екскурсовода, бо це незвично і незвичайно і складно говорити про щось, коли не маєш перед собою аудиторії. Тобто аудиторія є, але вона вся схована за моніторами, і ти не можеш відстежувати реакції, оперативно реагувати. Раніше, коли тільки не починав свій шлях екскурсовода, гадав, що страшно виступати перед людьми. Тепер розумію, помилявся. Складніше, коли ти їх не бачиш, не відчуваєш емоцій. Ти якось розслаблено почуваєшся, затягуєш розповідь, не акцентуючись лише на головному. Помітив, що онлайн-екскурсії тривають у середньому на годину довше, ніж реальні. Ще одна складність – технічна. Окрім того, що мені, як і іншим гуманітаріям-екскурсоводам, довелось вивчати різні програми та варіанти, вчитися виходити в ефір, ти ще залежиш від якості інтернету. Тобто, якщо в екскурсії на місцевості, я звик, що все залежить від мене. Я намагаюся все контролювати, передбачити всі нюанси і відповідаю за це. То віртуальний світ від мене не залежить. Інколи глядачі пишуть, що звуку періодично не було, інколи, що зображення зникало. Де збирається більше глядачів, складно сказати. Якщо говорити про екскурсії в офлайні, то збиралася групою понад сотню людей. Якщо брати віртуальну подорож, то згідно зі статистикою, в середньому одночасно відвідують 42-50 осіб. Але з іншого боку, її може дивитися вся родина, хоча я бачу лише один акаунт. І онлайн-екскурсії дешевші. Тобто карантин примушує або сприяє, тут хто як ставиться до ситуації, використовувати технології, бути більш гнучким і сучасним. Це був коментар краєзнавця, громадського активіста Романа Акбаша про різницю між онлайн і реальними екскурсіями. Ми говоримо сьогодні із Ляною Натахіною, заступницею начальника управління туризму Запорізької міськради, та Альоною Поповою, керівницею клубу «Пташка Тріп». Шановні пані, що скажете, чи є шанс залишитися у онлайн-проєктів і після закінчення карантинних обмежень? Я хочу, давайте я перше скажу, що це нам дало додаткову можливість робити новий продукт. Адже онлайн-екскурсії до того мало хто робив, а тепер в нас з'явився ще й такий продукт. І, ну, я повторюся, кажу, що карантин дав нам можливості. Тобто на нас було 2 місяці, щоб адаптуватись і придумати щось ще нове, щось ще цікавеньке. Ляна? Я думаю, що частина все ж таки залишиться онлайн-проєктів, і ми звернули дійсно на це більше уваги, і навіть на цій школі гідів у нас були курси щодо YouTube-каналів, роботи в Інстаграмі. Так, наші гіди потребували саме от, можливо, так, щоб їх трішки встряхнули і змінили і трішки їх форму роботи, перейшли в інтернет-мережу, в мережу телебачення, в 3D-карти, 3D-тури, для того, щоб дійсно було більше інструментів в своїй роботі, щоб ця робота була доступніша. Альона зазначила, що є люди, які хочуть відвідувати, мають таке величезне бажання, але за якихось причин не можуть. Тому ці проєкти, я думаю, залишаться. Якась невелика частка, не така, як зараз, але залишиться. Де про проєкти можна дізнатися? На яких сторінках ви це публікуєте, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, що очікувати від вас в найближчому майбутньому? У нас хвилинка десь залишається. Ми досить активні в соціальних мережах, і в Instagram Запоріжжя Сіті, і в Фейсбуці є окремий сайт Запоріжжя Сіті. Вкладка цього сайту є на сайті Запорізької міської ради, окремо Запоріжжя Туристичне. Ці новини завжди є, ми намагаємося бути актуальними. Думаю, що проблем з цим немає. Принаймні, пошуковик і Google, якщо написати «Запоріжжя Сіті», відразу видасть наш сайт, і там є розділ і щодо готелі, і щодо екскурсій, і закладів харчування, і карти міста, і сувенірна продукція. Це універсальний такий інструмент, який можна скористатися будь-кому, і туристу, і мешканцю міста. Альона, де вашу інформацію можна шукати? 20 нас секунд. Нас також дуже легко знайти. «Пташка Тріп». У нас є група на Фейсбуці, телеграм-канал, інстаграм, просто «Пташка Тріп».
пишете, і ви з нами. Її питання від Анжели, залишається буквально 10 секунд. Щодо туристичного збору, чи залишиться він чи ні, чи буде зменшений, чи збільшений? Поки що питання не розглядалося. Це потрібно рішення уряду, чи його зменшують, чи збільшують, чи знімають для початку ініціатором. Можна його взагалі дійсно на місцевому рівні відмінити. Було тимчасово, як це зробив Львів, вони відмінили на час карантину. Але я б сказала, що це таке фіктивне рішення, оскільки ну, немає туристів, то немає і турзбору. Ну, просто сказати, що ми відмінили турзбір, коли нема туристів, ну це дикість. Побачимо, що буде далі відбуватися. Будемо шукати інформацію на офіційних сторінках, які називала заступниця начальника управління туризму Запорізької міськради Ляна Натахіна, а також керівниця клубу «Пташка Тріп» Альвона Попова, говорили про відродження туристичної галузі у Запоріжжі та області. У студії працював Олександр Вашненко, Юлія Коробець. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».